Отримали депортацію, або ж у вас є сумніви, що ви отримали депортацію і вас занесли в базу СІЗ? І як про це можна дізнатися на практиці? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам це постараюся пояснити. А перед тим, друзі, як ми розпочинаємо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої спільноти у Viber, наші в Польщі, де ми спільно з українцями обговорюємо потрібні питання щодо роботи та проживання і перетину кордону між Польщею та Україною. Приєднатися можна по посиланню в описі до цього відео та в коментарі до цього відео. Отож, друзі, є два способи, як можна перевірити, чи вас занесено в базу Базусіс, тобто чи ви маєте заборону в'їзду на територію ЄС. І перший спосіб є доволі простий і дешевий для тих людей, які проживають близько українсько польського кордону. Вам просто необхідно спробувати в'їхати на території Польщі. Ну і якщо ви будете занесені в базу Базусіс. То вас просто поляки не впустять. Другий спосіб полягає в тому, що ви можете надіслати запит до такої установи, яка називається СІРЕН, і розташована в Польщі, про надання інформації щодо того, чи вас занесено в базу СІС, чи не занесено. Для цього необхідно написати лист, і його можна відправити як поштою, так і в електронному вигляді. Надіслати цього листа можна буде за цією адресою. І дані, які потрібно буде вказати в заяві, повинні бути наступними: це ваше прізвище та ім'я, громадянство, дата народження, копії документа, що посвідчують особу, адреса проживання. Якщо у вас є Тимчасовий побут або ж сталий побут в Польщі, або ж карта резидента, то додаєте копії ще цих документів. Ну і, звичайно, внизу описуєте суть вашого запиту, а саме, що ви хочете дізнатися, чи вас занесено в базу СІЗ або ж інші питання, які б хотіли ви дізнатися. Єдиний і дуже важливий нюанс, друзі, що це все потрібно буде писати на польській мові. Звичайно, дані паспорту вам потрібно буде писати на латинській мові. Отаких, От друзі, два способи. Я вам сьогодні розповів. Якщо ви вже перевіряли якось, чи ви внесені в базу Сіс, ви можете написати свою історію із вашої практики в коментарях під цим відео. Також, друзі, не забудьте підтримати це відео лайком, тому що я збирав для вас інформацію цю досить довго. Та також поділитися цією інформацією із вашими друзями. Ну і підписуйтесь на канал. Ну а у мене наразі все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.